В цьому відео я розповім, як бавовна потрапила в Крим, якщо там ростуть переважно зернові, троянди, лаванда і цибуля. Ну, а якщо відкинути іронію і бути більш конкретним, то про український оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2». Тут ми розглянемо технічні характеристики та можливості використання цієї системи. Порівняємо її з аналогами та розглянемо перспективи розвитку. І також, якщо ви досі не підписані на канал, то дуже раджу це зробити. Я буду дуже вдячним. Ну а тепер починаємо. ОТРК «Грім-2» – це українська бойова система, яка підтверджує той факт, що в Україні дуже багато крутих спеціалістів в оборонній сфері. Макет «Грім-2» був представлений на виставці «Армія-2013». Випробування почались у 2016 році. І зараз ця система має дальність стрільби до 500 кілометрів, а також здатність вразити цілі на поверхні та в повітрі. І коли я готувався до відео, я перепровірив інфу про повітряні цілі. І так, «Грім-2» при певних налаштуваннях може збити ворожу ракету чи літак. Як я вже й казав, перший макет з'явився в 2013 році. В 2016 почались випробування. В 2017 було остаточне доведення ракети. В цьому ж році «Грім-2» перейшов на випробування на полігоні. У 2018 році вже були перші ролики з випробувань. І в цьому ж році завершилась розробка 4 видів головок самонаведення. У 2021 році Міністерство оборони замовили дослідний, що значить урізаний в кількості машин, дивізіон для випробувань. І ще тоді ж було оголошено про нове шасі. Максимальна дальність стрільби для України рівна 500 км, а для експорту – 280. Ну а мінімальна – 50 км. Хоча, певно, туди ніхто не буде стріляти. Для цього є РСЗВ. Наприклад, Вільха-М. Якщо ви не бачили моє відео про неї, то воно зараз з'явиться у підкастці. Ракета летить по балістичній траєкторії з швидкістю 5 махів. Запам'ятайте це, оскільки при порівняннях з іншими системами я звернув увагу. Вага ж ракети 3000 кг. Ну а вразити вона може площу рівну 10 тисячам метрів квадратних. А якщо брати касетну ракету, то там вже 2-3 гектара. І на основі цього можна припустити про застосування «Грім-2». Точні далекобійні удари по критичній інфраструктурі ворога. Зараз існує думка, що по аеродрому в Саках попала саме українська ракета «Грім-2», або ж модифікований «Нептун». Це написали в New York Times. Проте систем «Грім-2» в Україні небагато. Все, що я нарахував, це 4 комплекси, і я відверто сумніваюся, що їх більше. Також і кількість ракет, певно, бажає кращого. Як то писали, якби Україна мала 1000 ракет «Грім-2», то ніякої війни і не було б. Серійне виробництво планувалося в 2022 році, але цим планом було не суджено збутись. Зважаючи на те, що ОТРК «Грім-2» є однією з сучасних бойових систем, її можна порівняти з іншими світовими аналогами. Одним з найбільш відомих конкурентів «Грому-2» є американська система «HIMARS». Вона має дальність стрільби до 300 км, але це при використанні ракет «Атакамс». Проте варто відзначити, що в США є модифікація цієї ракети, про яку окрім однієї схеми я більш нічого і не знайшов, яка має дальність 500 км. А враховуючи, що «HIMARS» має ще й можливість бути РСЗВ, то я вважаю, що це трохи вдаліша база. Але «Грім-2» має дві ракети, коли «HIMARS» тільки одну. Я просив потримати в голові інформацію про максималку ракети «Грім-2», яка становить 5 махів. Так от в «HIMARS» це 7. Отже, якщо порівнювати ОТРК «Грім-2» з американською системою «HIMARS», можна зробити висновок, що обидві системи йдуть майже в рівень. Проте для України все ж краще було б мати 50 ОТРК «Грім-2» і багатько ракет, щоб не розраховувати на когось. Також схожа система є в Ізраїлю під назвою «Лора». І я вважаю, що її також варто порівняти з «Грім-2». Ізраїльський балістичний ракетний комплекс «Лора» – Long Range Attack. Це бойова система з дальністю 400 км, розроблена компанією Israel Aerospace Industries. Вона також використовує балістичну траєкторію. Комплекс складається з ракет, пускової системи та пункту керування. Технічні характеристики «Лора» дуже схожі на «Грім-2». Максимальна дальність польоту складає 400 км. Точність порівняна з «Грім-2», але вага ракети менша, ледь не в 2 рази. 1,6 тонни. Ще «Грім-2» має більшу дальність стрільби – до 500 км. Здатність вражати цілі на поверхні та в повітрі, що робить його більш універсальним. Крім того, «Грім-2» розроблений українськими фахівцями, що дає Україні більшу незалежність у розробці і експлуатації таких бойових систем. Тому я вважаю, що обидві системи шикарні, але якщо «Атакамс» до «HIMARS» Україна ще зможе допроситись, то на «Лора» розраховувати явно не варто. Ну і також «Грім-2» треба обов'язково порівняти з радянськими системами. І на це є дві причини. Точок у України є відносно багато. Багато – це 90 штук станом на 2021 рік. І ще потрібно показати, що все ж робили українці 8 літ. Жарт. Радянська система «Точка У» була створена в 1975 році та відноситься до тактичних балістичних ракетних комплексів.
Основним призначенням цієї системи є знищення військової техніки, військово-стратегічних об'єктів, а також великих наземних цілей на відстані до 120 кілометрів. І тут зразу хочеться відмітити дальність грому в 500 кілометрів. Якщо брати до уваги 1975 рік, то точка У має велику дальність стрільби та високу точність, порівняно з своїми попередниками. Тодішні РСЗВ добивали тільки на 40 кілометрів, ну максимум смерч більше. Тому дальність до 120 кілометрів та вага ракети близько 2 тонн були дуже потужними. Зараз по факту це все застаріло, оскільки та ж Вільха-М має дальність 202 кілометра, а це РСЗВ на секундочку. Ну і ракета Грім-2 має на 1 тонну більше масу, що звичайно ж добре. Однією з переваг системи .У є її надійність та простота в експлуатації, а також кількість. 90 проти 4, і ракет до точки У значно більше. На жаль, Громів-2 настільки мало, що це дуже вагома перевага. Навіть вагоміше за дальність. Ну і на кінець я залишив ОТРК, який регулярно обстрілює територію України. Думаю, ви здогадались, що мова про «Іскандер». Це також бойова система, яка входить до класу тактичних балістичних ракетних комплексів. «Іскандер» був прийнятий на озброєння російської армії у 2006 році. Він має дальність польоту також до 500 кілометрів. Здатність до нанесення ударів по різних цілях на землі та в повітрі. Майже один в один як Грім. Навіть ракет дві на одну пускову. Основним завданням «Іскандер» є враження територіальних об'єктів, військової техніки та вогневих позицій. Ну і ще безглузді обстріли мирних будівель. Грім-2 – більш нова система. Можливо, вона має кращу електроніку, але не факт. Враховуючи, що наше ППО дуже важко збиває «Іскандери», то це дуже грізна зброя, яка до того ж в руках неадекватних людей. І на рахунок майбутнього ТРК «Грім-2». Ну, як на мене, для початку варто просто зробити ці системи і ракети до них. Це найголовніше. Але якщо глянути в перспективу, то для подальшого розвитку та удосконалення ОТРК необхідно забезпечувати її новітніми технологіями, щоб вона залишалась конкурентно спроможною порівняно з аналогами. Також необхідно проводити постійну роботу зі збільшення точності та дальності стрільби, а також зменшення часу підготовки до вогню. Надзвичайно важливо враховувати сучасні тренди та вимоги щодо кібербезпеки, а також розробляти нові методи захисту від електронного перешкоджання. Також добре було б зробити систему штучного інтелекту, це б дозволило краще захистити канали зв'язку. Також я ще бачу такий варіант розвитку – зменшення ваги ракети, а зекономлену масу витратити на бойову частину та збільшення швидкості снаряда. Також можливим напрямом розвитку може стати використання більш ефективних систем управління вогнем, що дозволить забезпечити більш точну та швидку відповідь на різні загрози. Крім того, можливо вдосконалити систему для використання в умовах гібридної війни. До речі, я багато разів згадував про Вільху-М. Це відео з'явиться тут, і воно також матиме дуже багато порівнянь і буде неймовірно цікавим. Ну а якщо ви вже бачили то відео, то можете глянути на техніку, яку передає нам Захід. Слава Україні!